я тим часом запрошую до центрального мікрофона першого нашого сьогоднішнього гостя. Це анонсований прем'єр-міністр України Олексій Гончарук. Вітаю. Добрий вечір, пане прем'єр. Почнімо відразу з запитання, яке, я думаю, багатьох українців зараз цікавить. Ми вже якийсь тривалий час спостерігаємо про те, як гривня укріплюється стосовно долара. Долар дешевшає по відношенню до гривні. Але при цьому ми не спостерігаємо падіння цін, як логічно було б припустити, а вони би мали бути. Чому не відбувається такого взаємозв'язку? Вітаю. Дякую за питання. Воно, на мою думку, дуже хороше, дуже актуальне. Бачите, ціни зменшуються, коли на ринку є конкуренція за нормальних умов. Якщо конкуренція сильніша, ціни зменшуються швидше. Якщо конкуренції немає або вона слабка, то ціни або не зменшуються взагалі, або зменшуються дуже повільно. В випадку з пальним, ну тобто з паливом фактично, звичайно, це товар, який дуже сильно прив'язаний до гривні. І укріплена гривня, вона мала би потягнути ціни на бензин вниз безумовно. Зараз ми спостерігаємо, що ціни на бензин зменшуються. Ну, за різними оцінками, від 30 до 80 копійок, але, звичайно, це абсолютно неадекватне зменшення. Звичайно, ціни на бензин мають зменшитися значно сильніше. За нашими розрахунками, вони мають зменшитися ледь не на 2 гривні. Тобто, фактично, в середньому приблизно ціни на бензин в Україні можуть коштувати там долар 10 центів, плюс-мінус. Але, звичайно, ціни визначає ринок. І що ми робимо в даному випадку? Ми, звичайно, стимулюємо конкуренцію. Те, що потрібно насправді робити, це стимулювати конкуренцію. Тут є дві складових. По-перше, в Україні, на жаль, досі є дуже великий тюньовий сектор. Ну, тобто, фактично, ці заправочні станції, які працюють поза законом. І вони, звичайно, вбивають білий прибутковий бізнес. Ну і, власне, цей бізнес, він змушений певним чином компенсувати ті втрати, які вони зазнають від такого тіньового сектору економіки. І вони, ну, повільніше спускають ціну. Ну і друга складова важлива. У нас в Україні є антимонопольний комітет. Це орган, який відповідає за те, щоб конкуренція на ринках була достатньою, була захищена. І від якості роботи цього відомства, в тому числі, залежить те, наскільки швидко ринки будуть реагувати на подібні фактори. Тому, якщо коротко відповідати на ваше питання, то ціни на бензин знижуються, вони будуть знижуватися. Ми прогнозуємо, що вони найближчий період часу там за певною інерцією будуть продовжувати знижуватися. Але швидкість зниження цієї ціни залежить від того, наскільки великою, наскільки нам вдасться стимулювати конкуренцію на цьому ринку. Ми, свого боку, будемо робити все для того, щоб тіньовий сектор максимально швидко пішов в історію. Там є вже там ціла низка речей, які зроблені, до речі, за ці 100 днів. З 1 жовтня в Україні запрацювала така цілісна IT-система, яка контролює обіг паливно-мастильних матеріалів. І це, звичайно, спрощує нам боротьбу з сірим, з цим тюнівим сектором, але для того, щоб побороти його повністю, звичайно, потрібен певний час. Тому з позитиву багато зроблено для того, щоб ринок виходив з тіні. В умовах, коли ринок буде повністю білий і конкурентний, ціни будуть знижуватися ще швидше. Зараз вони знижуються повільно, але ми робимо все для того, щоб вони знизилися настільки, наскільки вони мали би знизитися в ринкових умовах. Ринок в даному випадку має працювати. Добре, коли мова йде про ціни, то це приємно, що ціни будуть знижуватися, але, наприклад, від січня планується підвищення ціни на газ, в тому числі і для населення. І «Нафтогаз», конкретно Юрій Вітренко, коли пояснював причину підвищення цієї ціни, він сказав, що проблема у недостатньому власному видобуткові газу в Україні. Якби в Україні був вищий рівень видобутку свого і ефективніше енергозбереження, і технології ці краще впроваджувалися, то ціна би падала, а не росла. Що заважає в такому випадку Україні нарощувати власну видобучу газу? Ну, я би поділив це питання на дві частини. Перше, про вартість газу цієї зими. Перше, якщо це що з чим порівнювати? Наприклад, влітку ціна на газ традиційно менша, тому що це, очевидно, товар, який споживається більше взимку. Взимку до зими, да, з літа,
цей товар традиційно дорожчає. Тому потрібно порівнювати адекватний, ну, сезон до сезону, да? Там зима з зимою має порівнюватися. В таких умовах, якщо ми подивимося на те, коли був газ дорожчий, коли дешевший, то ми очевидно побачимо, що минулої зими газ був дорожчий. І цієї зими українці можуть купувати значно дешевший газ. Це перша там частина відповіді. Друга частина відповіді. У нас зараз тривають перемовини з росіянами про новий контракт про транспортування російського газу через Україну в Європу. Це насправді також фактор, який сильно впливає на ціну газу. Тому якою насправді буде ціна газу в січні і в лютому цієї зими, ми побачимо, коли стане зрозуміло, чи буде цей контракт, чи не буде. Це дійсно залежить. Але про що насправді, про яке от підвищення ніби йшла мова в цьому повідомленні? Йшла мова про фактично гарантовану ціну, яку отримують наші українці. І таким чином ринок захищений від того, щоб ціни зростали більше. Ну, тобто, умовно, якщо уявити, що транзиту газу російського не буде, і ціни на газ ринкові, вони там злетять там, в півтора-два рази, як це прогнозують окремі експерти, ціна для українців фактично не зросте. Вона буде по тій межі, яка сьогодні була оголошена Нафтогазом. Тобто, фактично, це така верхня межа, да, скоріше, а не ціна на газ. Вона може бути дешевшою. З приводу видобутку. У нас насправді дійсно проблема з тим, що Україна мала би видобувати значно більше за ці роки, аніж зараз маємо. Ми видобуваємо приблизно 2/3 того газу, який споживаємо. Ну, тобто, фактично, ще третину ми вимушені імпортувати. І, звичайно, ми купуємо це за валюту, це впливає на наш торгівельний баланс. Це, ну, погано, відверто. Було б значно краще, якщо б ми видобували стільки, скільки нам самим потрібно, і ще ми могли б продавати. До цього потрібно прагнути. Тут є два способи. Перший спосіб. Потрібно дійсно видобувати більше. У нас є велика компанія, яка називається державна, яка називається «Укргазвидобування». Саме про неї, про її ефективність говорив пан Вітренко в повідомленні, яке ви згадали. І там дійсно, якщо ми подивимося на роботу цієї компанії за останні роки, ми побачимо, що туди було витрачено досить багато коштів на те, щоб видобувати більше, а цього не відбулося. Ну, тобто, очікування насправді були значно більшими, але вони не виправдалися. Чому так відбулося, ми зараз розбираємось. Ми намагаємося зрозуміти, чи це просто помилка чиясь, чи просто, умовно, менеджмент, ну, керівництво цієї компанії неправильно себе поводило, або, можливо, там був якийсь умисел, і ми прийдемо до висновку, що це наслідок якоїсь такої умисної негативної дії. З приводу того, що... Але в той же самий час важливо розуміти, що приватний сектор у нас росте. Ну, тобто в Україні є і приватні компанії, які видобувають газ, і в них рівень видобутку постійно зростає. Це означає, знову ж таки, що потрібно створювати ринок. Зараз ми призначили нового голову Державної служби геології та надр. Це державний орган, який відповідає за ці ліцензії, за те, щоб фактично розпоряджатися українськими надрами. Протягом десятків років це було одна з, можливо, найкорупційніших схем і сфер взагалі в усьому такому, усій економіці нашій. І ми знаємо зараз, що десятки ліцензій, ну, тобто десятки документів, які дають право видобувати нафту, газ, інші корисні копалини в Україні, вони зараз лежать під сукном у окремих товаришів, вони за них намагаються судитися, боротися, але в них нічого не вийде, тому що ми розуміємо, яким чином повернути це все державі для того, щоб вже в наступному році зробити видобуток значно інтенсивнішим. Тому в Україні будуть видобувати більше і приватні компанії, і наведемо порядок і в державні компанії. Але, звичайно, для цього потрібен певний час. За 3 місяці все це зробити абсолютно точно неможливо. Дякую. Пан Щербина, моє запитання. Сергій Щербина, головний редактор РБК «Україна».
Пане прем'єр, хочу запитати вас щодо однієї з останніх законодавчих ініціатив Кабінету міністрів. Це законопроект щодо неповернення банків, які були націоналізовані або ліквідовані колишнім власникам. Його вже охрестили як закон про неповернення Приватбанку Ігоря Коломойського. Видання «Дзеркало тижня» писало про те, що з цього законопроекту, який ви подали, зникла норма, яка була погоджена з Міжнародним валютним фондом. Щодо того, що власників ліквідованих банків можна притягти до відповідальності. Такої норми зараз немає, і начебто за інформацією ЗМІ. Таким чином, зокрема, Микола Лагун та Олег Бахматюк, колишні власники банків, можуть уникнути відповідальності. І друга інформація, яка є пов'язана з цим законопроектом, що у випадку виграшу Ігорем Коломойським судів щодо неплатоспроможності Приватбанку, банк то він назад не отримує, однак зможе отримати від держави компенсацію. Чи це правда і на який розмір компенсації може розраховувати Ігор Коломойський? Дякую. Дивіться, по-перше, ми не рекомендуємо і не подаємо до Верховної Ради якихось законів, які спрямовані проти конкретних осіб або проти конкретних банків. Тому це не зовсім так. Ми дійсно проявили ініціативу в даному випадку і подали до Верховної Ради законопроект, який, на нашу думку, захищає українських платників податків. Чому? Тому що дуже часто, коли банки або виводяться з системи, або там визнаються неплатоспроможними, то ризик їх назад повернення через судове рішення, воно може дестабілізувати систему. І закон спрямований саме на те, щоб унеможливити такі дуже шкідливі для економіки фактори. Це той випадок, коли рішенням суду може бути завдана значно більша шкода, аніж та, яка фактично там відшкодована, або аніж той інтерес, який теоретично може бути захищений судом в якійсь судовій справі. І питання не лише про Приватбанк. У нас в Україні, ви знаєте, більше 500 мільярдів проблемної різної заборгованості. Тобто десятки банків свого часу було виведені з ринку через те, що їх власники або їх менеджмент поводили себе абсолютно точно неадекватно. Я би зараз не прогнозував якихось конкретних результатів, конкретних судових спорів. Можу лише сказати, що, звичайно, у нас в Україні є незалежна судова система, є арбітражі за кордоном, в Лондоні, в Сполучених Штатах є певні справи. І ми суцільно покладаємося на ці інституції. В будь-якому разі і уряд, і Національний банк, і президент, і вся команда буде робити все від нас залежне для того, щоб інтереси держави у всіх подібних справах були захищені якнайкраще. І ви, до речі, можете і в останній тижні навіть бачити, що робота правоохоронних органів, наприклад, проти таких власників проблемних банків, вона там стала значно інтенсивнішою. І перші результати вже є. І я думаю, що по всіх банках буде у нас незабаром такий прогрес. З приводу вилучення якихось норм з цього тексту, текст дуже великий, там 90 плюс статей. Я зараз не знаю, про яку конкретну норму ви говорите, але я переконаний в тому, що під час розгляду цього закону в парламенті, між першим і другим читанням, ще буде безліч можливостей, щоб доповнити цей законопроект, якщо це може посилити результативність. Ми в уряді не ставимо собі за мету боротися з якимись конкретними людьми або законами розв'язувати якісь конкретні справи. Ми хочемо створити правила, за якими у всіх зловмисників не буде жодного шансу завдати шкоди банківській системі чи інтересам українців, платників податків. Наприклад, чи ініціюєте ви посилення цієї відповідальності в цьому законі під час розгляду з першими та другими читаннями? Ви, зрештою, є суб'єктом законодавчої ініціативи, ви можете це сміливо зробити і вписати в цей законопроект норму, якщо навіть її там і не було від початку, щодо відповідальності власників націоналізованих банків. Дивіться, наскільки я знаю, власники банків, тобто пов'язані особи, і зараз несуть відповідальність. Термін 5 років. Ми зараз уходимо в деталі. Я готовий подивитися уважніше на це питання. Тут є міністр фінансів, який значно глибше розуміє текст. Ще раз повторюся, якщо десь
закон можна підсилити, щоб він став ефективнішим, ми, звичайно, ну, готові за це боротися, це пропонувати. Зрозуміло. Пані Маркарова буде теж біля мікрофону, так що буде можливість їй поставити запитання. Олександр Громико, президент Української асоціації виробників електротехніки. Добрый вечер. У меня вопросов три, если можно, получится у вас ответить. Ну, первый вопрос. Есть ли в правительстве стратегия развития вообще экономики? Потому что мы, как общественное объединение, там разработали доктрину экономической безопасности еще весной этого года, ее представили. И где есть такие пункты, тоже один из важных пунктов, который я хотел бы остановиться, и как вы к этому относитесь, это импортозамещение. Все страны вокруг нас защищают свои рынки, в том числе и европейские страны, причем не только ценовые, есть нетарифные войны, да, и всякие сертификационные, там, ветеринарные и так далее. Да. Есть ли такая стратегия, и готовы ли вы, может быть, на уровне СНБО или правительства принимать такую долгосрочную стратегию безопасности, да, как вот в данном случае доктрину экономическую? Второй вопрос. Вы рассказали по поводу бензина, то, что мы говорим, теневая экономика. Да. То есть вот президент был в Ровенской области не так давно, и там было больше 30 заправок, которые неожиданно перед его приездом закрылись. Это теневые заправки, которые торгуют этим теневым топливом, газом и так далее. Они уехали, президент уехал, была уверена, что вот действительно, неужели пошла действительно работа. И через какой-то период времени они снова открылись. Мы же все понимаем, что эти заправки находятся под какой-то конкретной крышей, я не знаю, полиция местная там, или там налоговики и так далее. Этот вопрос вообще теневой экономики требует точно так же вашего, наверное, поднятия этого вопроса на уровне СНБО. Потому что вы как-то в своем интервью сказали о том, что есть крупные национальные сети, даже которые продают ту же контрабанду внутри страны, используя, как вы выразились, стайки ФОПов. Да? Вот. Действительно, эта проблема огромная существует, когда в стране огромные магазины и сети, в том числе и топливные и так далее, без всяких документов о происхождении продают... Уже было сказано, без фискального чека, но вот сейчас на меня многие наверняка предприниматели смотрят со злобы, но я могу сказать следующим образом, потому что кассовый аппарат, который вводился и который сейчас стоят, да, это же на самом деле всего лишь вишенка на тортике, но очень важно, и они сами обращаются и к вам, и в правительство, и к правоохранительным органам, что необходимо, необходимо срочно максимально... сделать таким образом, чтобы поставить препоны крупному бизнесу, использовать малый бизнес. Потому что малый бизнес в этой ситуации действительно здесь ни при чем. Да? Крупно использовать. Что планируется в этом отношении? И, наконец, последний, третий вопрос. Планируете ли вы какие-то законопроекты, запускающие фондовый рынок? Наша варшавская фондовая биржа в 40 раз выше, чем украинская. Фондовый рынок, тіньова економіка и стратегия импортозамещения. Перше, звичайно, у нас є стратегія. Ми знаємо, що робити з економікою. Зараз, там, перші пару місяців ми активно присвятили тому, щоб діагностувати взагалі, що відбувається. Да? І, ну, звичайно, ми бачимо невтішні речі. У нас досить високий рівень безробіття. Причому це безробіття, воно дуже таке цікаве, тому що, з одного боку, у нас є багато людей, які не можуть знайти роботу, а з іншого боку, у нас є багато підприємців, які не можуть знайти собі кваліфіковану працю. Ну, тому тут окремі, в окремих випадках це може вирішуватися просто перепрофілюванням людей. Звичайно, якщо подивитися на те, що зараз відбувається об'єктивно, то економіка продовжує великою мірою бути сировинною, а це означає, що насправді там певний тренд в світі, ну, тобто ціни впали, і у нас там велику частину економіки одразу штормить, вони там відчувають серйозні проблеми. Це вразливість. І там ця вразливість означає, що ми маємо переходити до там більш, ну, переструктурувати економіку, да? Тобто вона повинна стати більш, з більшою доданою вартістю. Але головна ідея, да? Якщо по-простому сказати, полягає в тому, щоб нарешті в Україні з'явився ресурс, доступний у бізнесу. Тому що сьогодні, якщо ти підеш в банк, ти не можеш отримати нормальний доступний кредит. У бізнесу просто немає грошей, немає достатніх ресурсів, фондів, для того, щоб активно розвиватися. Оце була відповідь на перше запитання, на два тих, що залишились, про фондовий ринок і про тіньову економіку в телевізійному ефірі через кілька хвилин, а зараз триває онлайн-трансляція, і там ще будуть запитання до прем'єр-міністра.
Свобода слова на ICTV триває. Нагадаю, наше сьогоднішнє опитування – пріоритет держави, на вашу думку, на наступний рік. Це безпека чи економіка? У студії перемагає поки що питання економіки. Біля центрального мікрофону прем'єр-міністр Олексій Гончарук. І ми маємо ще від нього отримати відповідь на запитання, яке було перед рекламною паузою. Два було навіть запитання. Одне стосувалося створення в Україні фондового ринку, а іншого – боротьби з тіньовою економікою. Ми вже це почали в рекламній паузі частково відповідати. Але все-таки, як боротися з тіньовою економікою і створення фондового ринку? Я почну з фондового ринку. Це довга професійна дискусія. Там є закон про деривативи, є там 3 чи 4 інших різних супутніх закони, які описують, як має працювати фондовий ринок в Україні. Це дуже важливо, насправді, з багатьох причин. У нас є там чіткий план, яким чином потрібно до цього поступово рухатись. Але передумовою для створення цього фондового ринку є фактично детінізація економіки, боротьба з офшорами, боротьба з незаконним відмиванням коштів. В Верховній Раді зараз знаходяться відповідні законопроекти, які присвячені, фактично спрямовані на те, щоб офшори і оці всі тіньові оборудки, вони пішли в історію. Там 12.9, 12.10 ці законопроекти, кому цікаво, можете почитати. Професійно можемо говорити про це досить довго, план чіткий є. З приводу тіньової економіки. Ми віримо в те, що рівні правила для всіх можуть створити чудові умови для розвитку. Поряд з дешевими ресурсами, про які я вже сказав, це неймовірно важливо для підприємців дати можливість за там 5, 7, 9, ну там до 10, до 12 гривень відсотків за кредит в гривні річних, дати можливість починати свою справу. Але підприємець завжди буде програвати, якщо поряд з ним є нечесний гравець. Як я вже казав, якщо там на одній вулиці є дві кав'ярні, одна працює чесно, інша працює нечесно, ті, що працюють чесно, завжди програють, вони завжди промруть. І ми цього не можемо дозволити. Наше завдання, щоб державні органи захищали, перш за все, тих, хто працює в білу, хто працює в чесно. Дякую. Роман Ніцович, аналітична група «Діксі», аналітичний центр «Діксі Груп». Дякую. Пане прем'єре, говорячи про енергетику, я повністю поділяю думку, що нам необхідно будувати відкриті конкурентні ринки. Але питання таке, коли на ринку газу для населення з'явиться конкуренція? Коли я, як споживач, можу обирати свого постачальника? Тобто, чи є в уряду бачення, що настане після 1 травня наступного року, коли припиниться регулювання ціни? Це перша частина. Друга частина – про прозорість. Нам потрібна прозорість в енергетичному секторі. Ось оцінка наша прозорості в енергетиці. Індекс прозорості 48 балів зі 100. Зростання порівняно з минулим роком плюс 5 пунктів. Звичайно, це недостатньо. Нам потрібні найкращі європейські світові стандарти. Питання, чи готові ви зробити так, щоб закон про прозорість у видобувній галузі запрацював? Щоб на уряді були прийняті ті рішення, щоб ми нарешті дізналися, скільки кожна видобувна компанія платить на кожній ліцензії податків. Дякую. Ми вже це робимо, і ви про це прекрасно знаєте. Ми ще там 3 роки назад були учасниками, в тому числі, цієї ініціативи. Звичайно, щоб простою мовою пояснити, то логіка цієї ініціативи полягає в тому, щоб ті, хто видобувають корисні копалини, фактично, а ми знаємо, надра належить народу України, тому українці мають право знати, хто що видобуває. Вони мають відкрити свої дані, з свого боку держава також має відкрити свої дані. Ці дані мають бути порівняні незалежним аудитором, і як наслідок має бути зроблений висновок, скільки грошей фактично видобувається і куди вони йдуть, для того, щоб люди бачили, куди йдуть кошти, які видобуваються, які заробляються від видобування надр. Так, ми будемо підтримувати цю ініціативу, вона є дуже важливою. Ми зараз уже робимо все для того, щоб в наступному році цей прогрес був максимальний. Як я вже сказав, у нас новий керівник Державної служби геології та надр, і він також підтримує цю ініціативу, ви також про це прекрасно знаєте. Фактично, він є, можливо, навіть одним з таких промоутерів якби там цього руху. З приводу енергетики, у нас традиційно, на жаль, енергетика глибоко монополізована сфера і була, і досить залишається. У нас досі є величезна кількість компаній, які мають надзвичайну ринкову силу. Тому я
Ми зробимо все від нас залежне для того, щоб на ринку газу, в тому числі для населення, в наступному році, з травня місяця, як ви сказали, коли там автоматичне регулювання буде припинено, ринок запрацював. Але для цього потрібно зробити ще дуже-дуже-дуже багато, для того, щоб не вийшло так само, як за ринком електроенергії. Коли фактично влітку ми вимушені було стартувати в умовах, коли ринок з'явився, а конкуренції немає. Що це означає? Це означає, що монополістам карти в руки, і вони можуть гратися, як хочуть. Тому зараз, до речі, якщо ви подивитеся і на ринок електроенергії, і на ринок газу, ви побачите, що у нас історично низькі ціни і на електроенергію внаслідок ринку. Тому його не потрібно боятися. І якщо ви подивитеся на ринок газу зараз, то також побачите, що ціни значно нижчі, ніж в минулому році. Ринку не потрібно боятися. Ринок традиційно – це те, чим лякали монополісти наших людей, українців, для того, щоб отримувати собі надприбутки, виправдовуючи монопольні правила і регулювання в їх інтересах. Ми створимо нормальний, сильний, незалежний регулятор, для того, щоб у українців були дешеві, нормальні енергоресурси за ринковими цінами. І ще одне питання встигаємо. Анна Дерев'янко. Так. З приводу тієї формули, про яку ми сьогодні говорили, зменшення тіньового ринку, рівні правила гри, боротьба з контрабандою, не вистачає речі як верховенство права. Тобто, як, чи маєте ви бачення, чи буде в наступному році взагалі, або через декілька років, верховенство права в країні, коли з'явиться справедливе правосуддя? Дивіться, ми не гаємо часу. Вже за ці 3 місяці зроблено дуже багато в цьому напрямку. От міністр юстиції може вам там трохи далі детальніше розказати. Ми почали з боротьби з рейдерством. З того, що, власне, контролює, з тої системи, яку, власне, може контролювати уряд. У нас є виконавче провадження, так зване. Тобто те, яким чином виконуються судові рішення. В Україні величезна біда, бо ти можеш іноді отримати судове рішення, а потім не можеш його виконати роками. Чому? Тому що хтось поставив на стоп, хтось заніс хабаря, хтось просто морочить голову, тому що державні виконавці отримують копійки за свою роботу і не можуть нормально, ефективно здійснювати свої функції. Зараз ці проблеми поступово йдуть в минуле. Рейдерство ми майже не фіксуємо за останні пару місяців нових випадків рейдерства. Це вже стає таким, скоріше, виключенням, аніж правилом. Хоча ще півроку назад це було абсолютно нормальною історією. Ми скасували, викинули з роботи всіх тих негідників, які займалися там стоп-списками оціми. За хабарі фактично ставили на ручний стоп окремі судові рішення, щоб їх ніхто не виконував, таким чином захищаючи великі підприємства. Ми відкрили інформацію з єдиного державного реєстра без, звичайно, персональних даних, в режимі Open Data, точніше, підготували, щоб вона відкрилася, вона до кінця року має бути відкрита, запрацювала. Для чого? Для того, щоб люди могли робити аналітику, щоб вони в інтернеті могли бачити всю необхідну інформацію і себе захистити, і системи відповідні будувати. Тому верховенство права в Україні уже з'являється. Звичайно, ключовим елементом тут є судова система. І тут ще потрібно дуже багато працювати. На жаль, чи на щастя, уряд не має безпосереднього впливу на судову систему, але опосередковано ми вже робимо все для того, щоб судова система нормально запрацювала. Так, наприклад, ви бачили, що за ініціативи президента, президент пообіцяв, що антикорупційний суд стартує в вересні. Він стартував в вересні. Знайшли приміщення, знайшли можливості, повирішували всі бюрократичні проблеми і процедури, і зараз, ця установа, ця інституція з досить високим рівнем довіри до неї вже працює. Так само буде і з Верховним судом, так само буде і з усіма іншими інстанціями. Просто потрібно усвідомити, що країна дісталася нам в такому стані, на жаль, в такому стані, що кожна система, куди не подивися, всюди потрібно відновлювати чи не з нуля. Тому ми провели аудит. Ми розуміємо зараз, що робити. У нас є чіткий план. На цю зиму ми поставили собі задачу захистити українців від тих можливих загроз і ризиків, які могли існувати. Такі, наприклад, як припинення контракту. Там, де ціна на газ могла вистрілити, і українцям могли поприходити рахунки. Ми їх захистили таким чином. Ми зараз пройдемо зиму. Скажіть, будь ласка, пане прем'єр, аудит чого? Аудит системи охорони здоров'я. У нас сьогодні, друзі, дорогі українці, ми сьогодні втрачаємо щороку 160 тисяч людей,
яких можна було врятувати, які в умовній Іспанії чи Італії були б врятовані. Це ті люди, які не отримують достатньої медичної допомоги, яких не довозять в лікарні, яким надають неадекватну за якістю медичну допомогу. Це 350 людей в день ми втрачаємо з тих, кого ми могли врятувати. При цьому ми розуміємо, що недостатньо коштів, але помилки, в тому числі і в роботі системи, це неефективність. Ми сьогодні, шановні українці, кожна дитина, яка в нас навчається в селі, в сільській школі, вона відстає від свого однолітка в місті на 2 роки приблизно. А в середньому українець, українська дитина, яка навчається в школі, вона відстає від такої самої дитини в Європі, в середній статистичній Європі, на 1 рік з математики. Це все те, що ми втрачаємо. При цьому за дитину, яка навчається в селі, ми іноді платимо в 5 разів більше, як держава. 5 разів більше, ніж за дитину, яка навчається в місті. Тобто, подивіться, да, платиш більше, отримуєш значно гіршу якість. Угу. І такі приклади я можу навести в кожній системі. Куди не глянь, всюди потрібно перебудовувати, потрібно шукати ефективність. За ті гроші, які ми платимо як платники податків, ми маємо отримати значно більшу якість. У українців значно більше комфорту. Закінчуючи, я розумію, я хочу сказати наступне, що восени ми займалися терміновими складними речами. Будували команду, відновлювали інституції, проводили аудит, об'єднували реєстри, по суті розчищали завали. Зараз наша задача за зиму фактично захистити українців від можливих ризиків, від можливих загроз, щоб зима пройшла спокійно. Після цього, під час зими, спроєктувати всю необхідну нерухомість, проєкти, які мають бути реалізовані весною, для того, щоб з 1 березня в Україні стартували велике будівництво. Для того, щоб розігнати економіку, для того, щоб було дешеве кредитування, для того, щоб з'являлися нові робочі місця. Україна відродиться. До влади в нашій країні прийшло нове покоління, яке принципово інакше дивиться на ті загрози, які є. Вони все ще великі, проблеми в країні все ще дуже значні, але разом ми точно їх подолаємо. Дякую, пане прем'єр. Олексій Гончарук, прем'єр-міністр України, був біля центрального мікрофону «Свободи слова».